22 січня Україна відсвяткує День Соборності. Отож сьогодні ми спробуємо дізнатися, що це за свято і що про нього скажуть нам люди. День Соборності – це був клепписний акт з Луки, УНР і ЗУНР. Чесно говоря, ну это, насколько я помню, вроде бы как когда Украину была незалежність, это в 91-му же, правильно? Вот. А соборность это как хороший праздник. 22 січня Україна відзначає День Соборності України. Що це за свято? Це свято, коли Західна Українська Народна Республіка поєдналася, об'єдналася всі разом і Україна стала соборною, власне, єдиною. Це ще з 19-х, з 18-х років того століття це все тягнеться. День Соборності України. Це було 22 січня, об'єднання Західної України і Східної. На мою думку, це свято всіх сімей, напевно. Я більше нічого не можу вам сказати. Це єдність всіх українців, коли всі українці держаться в місці і питаються відбороти свою незалежність. Соборна Україна – це, країна, яка впевнена в собі, що люди розпрямлені в них плечі, вони мають свою думку, мають свою державу, тобто повинні жити вільно,